історія починається з того, що двоє дітей вирішили погратися в лісі. Під час ігор вони натрапили на дивне дерево. За сюжетом – головні герої мультфільму – хлопчик та дівчинка. Вони подорожують лісом і натрапляють на пастки підступних персонажів. Дітям вдається долати перешкоди, але головне їх завдання – зняти страшне прокляття з казкового світу. Автор мультику – 15-річний студент Пологівського професійного ліцею Віталій Трохимчук. Юнак з Оріхівського району. У Пологах навчається на електрика. Створювати вироби з пластиліну – це хобі з дитинства, каже починаючий мультиплікатор. Почав я знімати мультфільми вже давненько, так, з весни. Мені ця ідея прийшла так легковажно чи спонтанно, як я не знаю сказати. Просто я бабушці був зліпив козачка і його дружину. І дружина була з качалкою. Козачок просто випивав трошечки. От я так подумав, може зробити мультик, попробувати про це. Попробував і вийшло. У Віталія є час для творчості та однодумці. Разом з учасниками гуртка «Умілі руки», що діє в студентському гуртожитку, до новорічних свят студенти вирішили створити мультиплікаційну казку. Всі діти колективно підтримали ідею створення мультфільму для інших дітей. Тому що Віталій, це вже в нього не перший досвід, він вже до цього створював такі аматорські мультфільми, але мультфільм такого рівня він створив вперше з титрами, з озвученням з різних людей. Дітей. Участь приймало 10 дітей в озвучуванні разом з Віталієм, разом зо мною, як керівником гуртка. Це всього 10 чоловік. Зробивши такий проєкт, ми одразу вирішили не сидіти в стінах гуртожитку, а показати його людям. Місяць роботи, понад 700 фотознімків та кілька пакунків пластиліну, більше ніж 10 листів рукопису, смартфон, портативний штатив, комп'ютерна програма для монтажу і мультфільм готовий. Талановиті руки автора створили з десяток пластилінових персонажів. Вихователь гуртожитку допомогла з написанням сценарію, а студенти – з озвучуванням героїв. Я зараз вимкну мікрофон, піднесу до Льоші, і він буде говорити свої слова. Раз, два, три. Доброго дня, мілорде. Тут до вашої послуги гості. От так і все відбувається. Я озвучував лицаря. Мені дуже сподобалось, це було прикольно, емоції, багато радості. Аби мені запропонували ще раз, я б з радістю согласився. Продемонструвати колективну роботу студенти вирішили маленьким глядачам місцевого центру реабілітації дітей. Тут авторський пластиліновий мультик зайшов на ура. Після перегляду учні ліцею влаштували для малечі майстер-клас зі створення пластилінових персонажів. Вам сподобалось? Так. Не чую. Так. Ви ще хочете, щоб до нас прийшли? Так. Ми вас чекаємо. Діти, ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні завітали до нас. Ви бачите, що у нас теж діти такі, що можуть робити такі чудові вироби. Приходьте, допомагайте, спілкуйтеся, даруйте їм ваше тепло і заботу. Рятівники казкового світу – вже п'ята робота Віталія Трохимчука. Вже після новорічних свят разом з творчою командою візьмуться за виробництво нового мультфільму. А ще мріють познайомитися зі своїм натхненником – пологівським мультиплікатором Вадимом Болдуратом та побувати у його студії мультиплікації у Харкові. Це наша така мрія на перспективу. Ми дуже хочемо цього домогтися, ми будемо зв'язуватися з цією людиною, хочемо познайомитись, поспілкуватися. Дитина має набувати досвід, виходити за рамки гуртожитку. Тобі більше така дитина, як Віталій, творча, неординарна особистість. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.